Більше про Василя Стуса, роботу каральної машини СРСР та дисидентський рух розпитаємо Олега Бажана, історика. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго дня. Пане Олеже, отже, справа Стуса. Що про неї відомо на ТПР? Серед розсекречених документів є, приміром, повідомлення про співколядок групи дисидентів. Серед них був і Стус. Невже це злочин був на той час? Справа в тому, що партійний аеропах, керівництво тогочасної Української Радянської Соціалістичної Республіки і радянські спецслужби в особі Комітету Держбезпеки лякало, що організаторами ось цієї різдвяної коляди є націоналістично налаштовані особи, тобто дисидентська молодь Києва та Львова. Так, яка по суті своїми такими культурницькими просвітницькими акціями чинила спротив тій політиці викорінення українських національних традицій, саме радянській політиці, це атеїзації, ну і звичайно ж в даному випадку на забороні релігійних свят. Ну, звичайно, закинути цим молодим особам те, що вони не дотримуються, скажімо, принципів радянської, по суті, політики, було неможливо, так, що вони дотримуються виконання тих чи інших релігійних свят. Тому саме радянська влада і радянські спецслужби пішли на те, щоб, по суті, ув'язати саме цих дисидентські кола, оце так зване націоналістичне підпілля в Україні із націоналістичними центрами за кордоном. І ось тоді, у січні 1972 року, стався той генеральний погром і масові політичні репресії. Серед саме заарештованих опинився Василь Стус та близько 70 нонконформістських осіб на теренах радянської України. Пане Олеже, а як довго спецслужби, так би мовити, от вели Василя Стуса? Які головні причини такої уваги до нього? Якщо опиратися на документи радянських спецслужб, то Василя Стуса, як бунтівливого поета, КДБ почало вести саме з 1963 року, коли Василь Стус вступив до аспірантури Інституту літератури Академії наук Української РСР. Саме у досьє Стуса вже в той час було зазначено про те, що він систематично поширює так звані антирадянські тексти, тобто займається сам видавом. Наприклад, в 1964 році не захотів стати на комсомольський облік, а в 1965 році не дотримувався правил пересилки рукописів за кордон, бо саме в цей період часу він хотів передати свої праці за кордон, бо саме в Україні їх не друкували. Звичайно, в 65-му році КДБ сигналізувало вищому партійному керівництву республіки про те, що Стус у Києві хоче організувати саме несанкціонований літературний вечір у приміщенні Київського верстатобудівного заводу. Ну і, звичайно, це акція у вересні 1965 року, коли Василь Стус взяв участь у такому відкритому публічному протесті київських інтелектуалів проти масових політичних репресій, які мали місце в Україні у серпні-вересні 1965 року. І от, власне, саме цей набір антирадянських саме діянь Василя Стуса і стали основою для кримінальної справи, яку було порушено саме в січні 1972 року. А якщо от взагалі стосовно українського дисидентства, адже епоху Хрущова називають відлигою і, мовляв, вона багато в чому сприяла дисидентському руху. Але якою була на нього реакція каральної машини СРСР? Звичайно, 20-й з'їзд КПРС, критика культу особи Сталіна, вона породила на появу нового покоління.
яка війшла в історію як шестидесятництво. І, звичайно, що саме КДБ лякало те, що це покоління було дуже розкутим, яке сповідувало, по суті, це індивідуалізм, звичайно, свободу слова, свободу вираження своїх думок. Тому зрозуміло, що вже всередині 50-х років було прийнято такі відповідні рішення і була закладена відповідна нормативна база, щоб боротися з цим нонконформістським рухом. І в відповідності з такими нормативними актами було запроваджено у Кримінальний кодекс Української РСР відповідні статті. Це стаття 62 Кримінального кодексу Української РСР «Антирадянська агітація та пропаганда», а згодом і стаття 187. Це розповсюдження наклепницьких вигадок і критика радянського ладу, поплюження національної символіки. Ну, разом з тим, звичайно, що дисидентів ще й виховували, лікували у так званих психіатричних лікарнях. Тобто, знову ж таки, ще й проти дисидентів працювала гамівна сорочка радянського тоталітаризму. Дуже багато саме нонконформістів мучилося саме у психіатричних лікарнях. Тому дисидентів переслідували, карали на великі терміни ув'язнення, звільняли з роботи, здійснювали тиск і не давали їм можливості друкуватись. А якщо говорити про діяльність В'ячеслава Чорновола, зокрема, от він виступав за вихід України зі складу СРСР. Якщо брати юридичний аспект цього питання, а чи порушував він та інші дисиденти законодавство СРСР у такому випадку? Справа в тому, що ні, бо у Конституції Української РСР стаття 14 зазначено про те, що Україна мала право на вихід зі складу СРСР. Тобто, дійсно, саме з юридичної точки зору, ось така вимога не повинна була, по суті, переслідуватися чинним законодавством. Проте ми говоримо, що в часи радянського тоталітаризму самі більшовики і саме керівництво Радянського Союзу не дотримувалося своїх законів і, відповідно, знову ж таки, все робила для того, щоб придушувати і інакодумство у Радянському Союзі. Чому, власне, боялися дисидентів і дисидентського руху в Україні? Тому що дисиденти, активні діячі дисидентського руху виступали це за українську незалежність, так? По суті, не визнавали цей бездержавницький статус України у складі Радянського Союзу. Саме дисиденти виступали проти русифікації, виступали за те, щоб в Україні і в цілому в Радянському Союзі дотримувалися прав людини. Пане Олеже, у нас дуже мало часу залишається. А що відомо про справу Параджанова? Що інкримінували режисеру? Скажіть нам, будь ласка. Ну, знову ж таки, до цього талановитого режисера не знайшлося у КДБ, відповідно, це тих чи інших фактів щодо антирадянської діяльності, тому саме до Сергія Параджанова було застосовано інша, по суті, стаття Кримінального кодексу, щоб в такий спосіб показати, що цих людей переслідують не тільки за політичними мотивами. Але ось на сторіччя саме з дня народження Сергія Параджанова було його реабілітовано за цими, знову ж таки, статтями радянського законодавства. Треба зауважити, що дисидентів не тільки карали, як ми вже зауважили, за політичними статтями, але і в тому числі і за кримінальними, нібито за поширення порнографії або зберігання зброї, яку кегебісти підкидали або провокували тих же самих дисидентів на ті чи інші адміністративні порушення. Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися сьогодні до нашого ефіру. Гарного вам дня.